Якщо пожежники ризикують своїм життям за 1200 гривень, то артисти співочого жанру свою працю оцінюють значно дорожче. Їм пісня «Будувати та не бідно жити» допомагає. Україні – загальна мобілізація артистів на підтримку кандидатів у президенти. Перший агітпотяг сформований і вже парує під білосердечними прапорами. Відправлення 12 вересня в Києві з Майдану Незалежності. Ми вільні і ми впевнені в собі. Ми молоді. Вершки з вітчизняного муз Олімпу зняла Юлія Тимошенко. Відтепер ці зірки світитимуть винятково за і для керівниці уряду. Я хочу, щоб у нас був сексапільний президент. Хтось полюбив за красу, хтось за ідеї. Меркантильних, кажуть, немає. Ми музиканти, люди духовні, живемо цим. Коли востаннє парламент обирали, духовність за чутками оцінювали від 6 до 10 тисяч зелених. Тепер удвічі дешевше. Це якщо просто концерт. Словесна агітація помножити на 10. Зірки спростовують. Хто на виборах заробляв гроші? От із тих людей останній раз. Посмотрите, пожалуйста, внимание. Давай, втіночки, пожалуйста. Якщо ми б говорили о заробітку, наверное, оказалось бы, я в другом абсолютно лагере. Для інших таборів з вітчизняного асортименту майже нічого не лишилося. Навіть Могилевська, що колись співала за білоблакитних і кружляла в танці їхнього лідера, змінила вподобання. Тепер у неї інші пріоритети. Скорость мислення, спосіб мислення, реакції, роботоспособність. Завербовані серцем тепер Пономарьов і Руслана. Один на з'їздах нашої України гімну співав, друга тиснула за неї кнопки в парламенті. А почему, а по чому? Сьогодні є новий день. Сьогодні є, от ми зранку прокинулися, є нова реалія. Є та ситуація, в якій знаходиться Україна. І нашої кандидатури від демократичних сил, власне, з якими ми були колись, не бачимо. Політики артистів розуміють і не ображаються, хоча в ідейність вірять мало. В умовах кризи треба співати там, де платять гроші. Вона поспіває для Юлі, вона поспіває для Віті, вона поспіває для Льоні, вона поспіває для Борі. Тут немає ніякої політичної підопльоки. Це справа кожної людини. Але разом з тим я вважаю, що це було свого часу нашою помилкою, що ми так захоплювались залученням до нашого виборчого списку артистів. Мобілізація зірок, яка розпочалася за місяць до виборчої кампанії, ніхто не зупинятиме, немає за що карати. До 19 жовтня це просто піар, кажуть у Центрвиборчкомі. Грубо кажучи, всі ці заходи, вони не є клієнтами Центральної виборчої комісії за станом на сьогодні. Тож від суботи музична гітбригада активно курсуватиме країною. Тур розпочнеться з Києва. У планах концерти і спілкування зірок з народом. Ну, ще, кстати, да, можна обсуждати політичну програму. Саша Трофимова, Оксана Котова, Ольга Пирожко, Влад Гузенко. Новий канал.